Траса, яка сполучає Мукачево з Ужгородом, більш-менш прийнятна для їзди. Але якщо повернути в село, якось, до прикладу, Руські Комарівці, стан дороги погіршується, а подекуди – яма на ямі. Місцеві жителі так і не пригадали, коли востаннє капітально ремонтували дорогу у їхньому селі. Періодично лише підсипали ями. Дуже вже давно, вже й не пам'ятаємо, щоб вони лише практично кіть маленько лише засиплять ями, зроблять вид, що то воно заасфальтовано, а насправді воно все там, навірно, болотом замащено. Це ужас, діти рано йдуть у садик, випаде сніг, діти падуть. Водії теж не у захваті від таких доріг. Ями дуже погані дороги взагалі. Трясеться, ходова розбивається. Просто вже десь 2-3 роки їжджу, така от і є. Дуже жахливі. Треба срочно ремонтувати, бо машини розвалюються по таких дорогах. Бажало б краще. Хоча б ямку і ремонт зробити трошки. Це ж дорога обласного значення. У сільській раді кажуть, своїми силами відремонтували кілька вулиць. На більше грошей не вистачило. Село дотаційне. Проєкти є, готові в нас на дороги, але коштів поки що. Якби то нам давали кошти на початку року, коли якраз погода, то думаю, ще щось можна зробити. А то все в кінці року, коли галопом по Європі, зима, морози, і куди тут ті гроші загривати в землю. Зразу не було підрядчиків, підрядчики були вже, кажу, в інших сільських радах, а тепер вже якраз і прийшли, вже можна було, а погода не дозволяє. Сільський голова підтвердив, кілька років поспіль кошти надходять у кінці року, але освоїти їх на ремонт доріг не вдається. То погода не сприяє, то підрядник зайнятий, або ж інші перешкоди. Ми не змогли це зробити своєчасно, в зв'язку з тим, що треба було писати обратно, щоб внесли зміну в Кабінет міністрів, постанову. І термін часу, розумієте, сам по собі здвигається. І от ми маємо на сьогоднішній день невикористані, грубо говоря, кошти. І на даний момент не хотіло би їх використовувати, як дехто там аврально десь робив. Воно покаже ця зима, подивимося, що, де, які дороги, як вони будуть виглядати. Варто сподіватись, наступного року вдасться раціонально використати кошти на ремонт сільських доріг.